Питання до вашого колеги, пане Петренко, я вас хотів би теж включити в нашу розмову, як міністра юстиції. «Газпром» за рішенням Стокгольмського арбітражу заборгував нам 2,5 мільярди доларів плюс пеня. Є ще рішення Українського антимонопольного комітету, там 85 мільярдів гривень, правда, але теж уже плюс пеня. Ви недавно сказали, що будете займатися примусовим стягненням цих боргів, оскільки «Газпром» добровільно їх платити не хоче. Розкажіть, будь ласка, як це буде відбуватись, як примусово стягнути з «Газпрому» ці гроші? Дякую за питання, але теж почну про те, що уряд робить багато речей вперше. І вперше ми робимо, в тому числі, Україну енергетично незалежною. Ну, уявіть собі, в 2014 чи 2012 році ситуацію, коли російський «Газпром» винен Україні 2,5 мільярда доларів. Завжди було так, що Україна винна кошти величезні Росії через корупційні договори, які укладала тодішня українська влада. Але нагадаю історію. Історію, як сталося так, що Україна досягнула цих результатів. І це історія 2014 року. Після революції, початок війни, уряд Арсенія Яценюка, який прийшов в надзвичайно складних, абсолютно неможливих умовах в країну, розірвану війною, економічною кризою, і тоді втримав ситуацію. Реально втримав ситуацію. В дуже важких, неможливих умовах. І тоді Володимир Гройсман був віце-прем'єром, колеги були в міністерствах, я тоді мав честь бути міністром юстиції. І ми тоді створили той фундамент, який дав можливість уряду Гройсмана в 2016 році розпочати ріст. І вперше в українській історії, в українській політиці один прем'єр чинний не звалює відповідальність або не покладає певні якісь там негативи популістські на своїх попередників. Вперше. І вперше ми маємо ситуацію, коли є послідовність влади, коли протягом 4 років ті проекти, які були запущені, дають свої результати. Без цього не було б зараз, в тому числі, і справи проти «Газпрому». Без цього не було б енергетичної незалежності України. Без цього не було б стягнень з цієї компанії і не було б ситуації, коли 600 днів Україна не бере жодної краплини російського газу. Павло, без цього не було б багато інших... Я тільки додам. Знаєте, я популярна, непопулярна, але я звик говорити те, що думаю. Уявіть собі, входимо в уряд, прем'єр Яценюк, видруківка з рахунку країни всього 108 тисяч гривень і спустошені національні резерви банківської системи. Уявляєте, який це виклик просто. А 45-мільйонна країна, ті йдуть зі Сходу, ті окуповують Крим. Це просто, знаєте, отак, якби... Я думаю, що колись це все ще буде розказане без красок, без фарб. Я просто це пам'ятаю, це було на моїх очах. Це величезні випробування. Просто я хотів про це сказати, бо вважаю це важливим. Як з гроші з «Газпрому» забирати? Саме тому, що тоді, в 2014 році, за дорученням Арсенія Яценюка, розпочали судові процеси. Ми сьогодні маємо і рішення Стокгольмського арбітражу, яке «Нафтогаз» розпочинає виконувати в іноземних юрисдикціях. Ми маємо так само рішення українського суду на 6 мільярдів доларів штрафу, яке вже почало виконуватись Україною. Ми стягнули з російської компанії понад 100 мільйонів. І ми будемо продовжувати це робити. І саме тому ми маємо ту ситуацію, коли є ті перемоги, які можна відчути. Я б хотів ще відкоментувати позицію Ігоря. Дуже коротко, це дуже важливо. Чому українці сприймали завжди уряди, або не розуміли, уряди популістів, або уряди, які жили і мислили там принципами якихось законопроєктів, якихось програм? Як це має відношення до простого українця? От я можу вам привести простий приклад. В Україні існує 2,5 мільйона українських підприємців. Уявіть собі, щороку, за минулий рік, правоохоронні органи провели 116 тисяч обшуків у цих підприємців. Уявляєте? 116 тисяч обшуків. Суди дали санкції. І коли ти розповідаєш про дерегуляцію, підприємець дивиться по телевізору, думає, вони брешуть. Про які дерегуляції говорять? Якщо до мене чи до мого сусіда прийшли вчора, позавчора з обшуками. Я займаюся, там, умовно кажучи, продажем памперсів, до мене прибігає 40 амбалів в масках, і в мене перевертають всю мою компанію. Що ми зробили? Ми в минулому році прийняли закон маски шоу стоп. Я перепрошую, Павло, але знаєте, чому прийняли? Ну це вже був відчай. Ми збиралися з ними, говорили, переконували. В принципі, той, хто створює робочі місця, він же створює сильну Україну. Значить, ми маємо його підтримувати. А ми навпаки його кладуть обличчям в підлогу і починають обшуки, вилучати сервери, канцелярські товари і так далі.
І це нічим не закінчується, як правило. Я розумію, коли там банду там, тих злодіїв, які там пограбували країну. Але їх не 116 тисяч обшуків. Це може бути 1000, 2000 обшуків для того, щоб минулий режим засудити за те, що вони пограбували країну. Але 116 тисяч. І коли це все відбувається, це просто відчай в 11-му числі. І тому ми зробили наступну річ. Тихенько підготували закон, поговорили з бізнесом. Визначили, що він буде працювати. Прийшли в парламент, теж тихенько. Поговорили з парламентом. І попросили голову українського парламенту Андрія Парубія, абсолютно чесну, кристально порядну людину, в тому, щоб, а давайте ми, значить, по-моєму, Андрій Кожем'якін провів комітет. Да, Андрій Кожем'якін на комітет, він теж висловив дуже серйозну позицію. І ми сказали, давайте ми так сьогодні його проголосуємо і за основу, і в цілому, за один момент. Тому що буде мільйон людей, які захочуть це збити нам голосування. І що вам сказати? 312 голосів. Конституційна більшість. Настільки це все вже дратує. Я приїхав в один регіон, зустрічаюся з підприємцем. Стає чоловік, сивочолий, будівельник. Стоїть, я не знаю, ну, років, я думаю, що за 65. Він каже, ви знаєте, я все своє життя щось будував, щось робив і так далі. Мене за останні 6 місяців провели 9 обшуків. В нього вдома, діти, внуки і так далі. Я кажу, щось знайшли? Він каже, ні. Кажуть, не будеш платити, ми з 60-м прийдемо до тебе. І я повернувся злий, як просто не знаю. Я повернувся, зібрав всіх колег, а все, більше так не буде. І ми це зробили, президент підписав цей закон і вступив в дію він сьогодні. І будемо далі захищати чесний український бізнес. Дякую. Павло. Але все-таки «Газпром», він має на території України стільки власності, яку можна арештувати і забрати на ці шалені гроші? На території України ми вже забрали державний бюджет. Зараз ми ще шукаємо те, що знаходиться у його боржників на території України. Я думаю, що це теж юридичний процес, і ми це зробимо. І в іноземних юрисдикціях, в Європі, у «Газпрому» дуже багато активів. І тих активів, які легко конвертуються в кошти. Це і газ в сховищах, це і цінні папери, це і грошові кошти на рахунках. І на відміну від псевдоросійського правосуддя і судової системи, європейське правосуддя дуже чітке. Якщо є рішення Стокгольмського арбітражу, який визнаний в всьому світі на підставі Нью-Йоркської конвенції, це рішення виконується примусово в будь-якій країні Європейського Союзу. Те саме стосується рішення Національного суду, яке ми так само будемо визнавати і давати до примусового виконання в країнах Європейського Союзу. На сам кінець хочу завершити. Чим ми зараз відрізняємося? От, наприклад, що стосується Міністерства юстиції? Ми не звітуємо про закони і законопроекти, які ми подаємо до парламенту. Це не має ніякого значення для людей. Простий приклад. Прикладний. Ми прийняли закон «Чужих дітей не буває». Шикарний закон. Закон, який стосується просто 3 мільйонів дітей. 600 тисяч дітей, які страждали від фактично несплати аліментів. Як це сталося? Я приїхав в одну з областей, і мене зустріла мама. У неї дитина-інвалід з синдромом Дауна. І її, ну це навіть не чоловік, це ну, людину дуже важко назвати нормальним словом. Мало того, що не платить аліменти цій дитині, він покинув маму з цією дитиною. Він ще й шантажує, погрожує фізично. І коли ми прийняли цей закон, і фактично я зараз бачу конкретний результат, тому що щодня українські діти отримують кошти, ті, яким заборгували, а це сотні тисяч дітей. І я спілкуюся з людьми в регіонах, я розумію, що це конкретна оцінка роботи уряду. Не закони, не програми, а конкретно, коли людина отримує допомогу і поновлення справедливості з боку держави. Одна мама мені розповідає, каже, у мене борг по аліментам 18 років. Уявіть собі, 18 років, дитина вже виросла. І тільки зараз вперше держава звернула це увагу і зробила реальну допомогу 500, мені і моїй дитині. 580 мільйонів забрали зараз. Ми вже, от Павло вніс цей закон, ми парламент його проголосував, вдячність кожному народному депутату. 580 мільйонів гривень, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, повернули і віддали дітям. От уже а ці папаші, вони роз'їжджали на машинах, по курортам. І так далі, але про дітей своїх не думали. І я вважаю, що це теж закон був ініціатива до серйозної соціальної справедливості. Я хочу, щоб ми порушили ще питання одне. А я хочу газу. От не забудьте, що ми про це поговорили. Так.